На форумі обговорили пропозиції щодо співпраці України з українською діаспорою різних країн. Про це розповів перший заступник Світового конгресу українських молодіжних організацій СКУМО Олександр Іван Гриченюк. Основна мета форуму – це об'єднати українців, молоді українці світу, знайти спільні напрямки роботи, розробити певні концепції або ідеї проєктів, які ми можемо спільно зробити між організаціями наших країн. І надалі продовжити цю стратегію, яка в нас є формована для розвитку української молоді діаспори. Дивлячись на те, що ми всі попереджали до цієї країни, ми себе відчуваємо готовими. Співорганізаторка цього форуму, а також ініціаторка його проведення у Хмельницькому Аліна Скоморохова розповідає, форум проводять вдев'яте. Завтра, каже, підпишуть меморандуми про співпрацю з українською діаспорою. Це стало вже доброю традицією, що кожен регіон бореться за право провести такий форум молодіжних організацій діаспори в себе в регіоні. Що це дає? Ну, це дуже гарні перспективи, інвестиційні, інформаційні. Тому що на сьогоднішній день ми розуміємо, що молодь діаспори – це є наш промоут за кордоном, це є наше обличчя, це є наш носій нашої мови, наших традицій. Тому саме сьогодні, я думаю, на часі популяризувати такі от зв'язки з діаспорою і співпрацювати з діаспорою. А самі активні – це молодіжні організації. Аліна Скоморохова додає, форум триватиме до середи. Анастасія Збродова, Володимир Зайчуковський. Новини на Суспільному. Хмельницький.